Вони працюють ледве не підпільно. Їхні права і обов'язки не регулює жоден закон України. Заради улюбленої справи вони прикриваються посвідченнями членів громадських організацій чи журналістів. І от навесні у них з'явилась надія. Депутати ухвалили закон, який нарешті мав узаконити діяльність приватних детективів. Та, як то кажуть, не судилось. Українські Шерлоки Холмси і надалі лишатимуться у підпіллі. Чому? Розкаже Наталя Волосова. Приватним детективам відбій. Президент України ветував закон, який мав легалізувати роботу приватних детективів. Вже давно не таємниця, що їхні послуги в Україні популярні. В інтернеті можна знайти повно оголошень, але всі вони поза законом. Вивести з тіні роботу детективів народні обранці хотіли давно, утім закон, проголосований у квітні цього року, перевірку президента не пройшов. Петро Порошенко пояснив, що у документі не прописані досить важливі речі. Головне, яку інформацію детективи збиратимуть та фіксуватимуть. Натомість їм дали аж занадто повноважень. Вони можуть стежити за людьми, а це компетенція виключно правоохоронців. Тільки вони мають право на оперативно-розшукову діяльність. Повертаю цей закон для повторного розгляду і пропоную погодити його положення з нормами законодавчих актів, які є базовими у відповідних сферах правового регулювання. Петро Порошенко, президент України. Крім того, ще у квітні, коли депутати голосували за законопроект про діяльність приватних детективів, виникало чимало запитань в експертів. Не всі розуміли, як працюватимуть нові детективи, які у них будуть повноваження та хто видаватиме їм ліцензію. Фактично, приватна детективна діяльність є частково діяльністю, яка пересікається з правоохоронною, є конфлікт інтересів. Тому належним чи і більше того, згідно закону про національну поліцію, це не належить до їх повноважень. Та попри невдоволення та кількагодинні дискусії у парламенті, 261 нардеп тоді проголосував «за». Такі від діяльності, як детективна діяльність, законодавством не врегульована, але її де-факто здійснюють як окремі особи, так і підприємства. Прийняття зазначеного проєкту дозволить легалізувати цей вид діяльності, вивести із тіні та встановити цивілізовані правила гри. Та правила гри ще не встановлені. Як мінімум кілька місяців закон доопрацьовуватимуть, враховуватимуть усі пропозиції президента України. Адже виписати у документі все треба дуже досконало, щоб у ніякому разі права людини не порушували.